Нехай говорить. Ви залишайтеся в тому, чому ви є, і з тим духом, яким сьогодні ви сюди прийшли. І ще молимо. Так до Рівокрести довший час нам подавали і неправду за істину. Довший час і ми стояли, інший раз тут Амона проповідували вам, засвідчували неправду істиною, утверджували, потверджували якраз оті поноси, які були на греко-католицьку церкву, на її ієрархію. Так, підтримували інший раз. Але правда приходить, і її Господь Бог благословляє більше, як неправду. І дає інший раз народові витримати в тій неправді, щоб він ще раз і ще раз відчув її, оту горіч, відчув якраз отой сморід від неї, щоб більше людина не верталася до тієї неправди. І ми до Рівокресті. Скільки разів було таке, що на ієрархію греко-католицьку були ті наклепи, були оговорки про те, що вона заступалася за якийсь фашистський режим.
І ніхто не хоче подумати про те, що вона насамперед заступалася за свій народ, що вона берегла його і боялася, щоб не впала та доля, яку перетерпіла східна наша Україна. Ніхто не хоче з тим погодитися і признати ту істину, і ще за них навіть творити молитву, що вони велику справу творили, що та національна свідомість, яка нині живе на тій західній Україні, то їх заслуга, то їх праця. Ми нині переживаємо не одні історичні події на нашій земній кулі, і в нашому суспільстві, і в нашому Радянському Союзі. Бо істинно, дорівок Христі Великий, позор на нашу націю тоді, коли ми ставимо питання про нашу мову. І хто найбільше її захищає, тільки ті, хто живуть на Західній Україні. Ті, котрі зберегли віру, ті, котрі пам'ятають про шану батьків, ті, котрі пам'ятають про любов до Бога. Отак, дорівок Христі, і ми повинні кріпко триматися отої єдиної великої правди. Нині нам подає, якщо не вірили ми вам, ті, котрі пережили оті страшні лихоліття, ті, котрі пережили оту велике насильство, яке відбулося в 46-му році, то нині радянська преса заступається за нас, за вас. Ті, котрі витримали, котрі претерпіли, котрі воістину нині до своєї соборної церкви можуть додати те слово «претерпіла». Ми, дорівок Христі, пізнали сутність і правдивість в лапках Львівського собору, котрого нині радянська преса називає спектаклем Сталіна. І прикро, дорівок Христі, нині мені звідси з Амвона говорити до вас і промовляти, що воістину то був акт насильний. І нині я преклоняю голову перед вами за ту велику вашу терпеливість, за те, що ви не згубили якраз отої правди, яка відбулася того часу. Нині ніякий політичний мітинг. Нині я хочу дорівок Христі тільки ту правду, правду істину, якої хоче від нас Господь Бог відкрити перед тими, котрі, може, нині в недоумінні, що отець Ярослав говорить, вийшов на гору. А я говорю те, що мене наболіло не один день вже і не одну годину, а те, що дійсно дало мені право стільки себе переламати, щоб стати перед вами як заблудшим сином і просити, щоб ви признали того, котрий кається, щоб ви признали і належно оцінили ту нинішню справу, яку ми започаткували в нашій церкві, щоб ви належно її прийняли і перейнялися духом і зрозуміли, ні, коли живе, не вмерла греко-католицьке сповідання і само не ліквідувалося, воно живе в ваших серцях, воно живе в тих, котрі себе по нинішній день напротязі отих 44 років іменують, що ми є греко-католики. Ми, дорівок Христі, брати і сестри, нині, ще раз кажу, робимо велику справу. І я би хотів, щоб кожний насамперед перейнявся великою справою любові. І щоб не було в нашій справі якоїсь злоби чи ненависти. Щоб не було в ту хвилину якогось непорозуміння злого брата до брата. Ми нині повинні ту любов, яку Господь Бог нам дарував, дарував насамперед як великий дарунок, і яким ми повинні дорожити. Тою любов'ю зігріли одне другого. Бо так як сонце кидає свої промені на землю і зігріває її, так само як від тої квітки, котра випускає прекрасні аромати, так само уміймо, дорівок Христі, осягнути тої точки високої, до якої кличе нас Бог. І так само любов'ю своєю показати, що ми є істинні, справедливі християни.
Нехай же ж, воістину, ота справа, яка нині започаткувалася, буде Богом благословенна. І нехай не знайдеться нам той, хто скаже, хто може заказати або крикнути, що взяли готову церкву. Що готову взяли? Вашу провалицю? То, що ви знесли по копійках на протязі років? Те ж боголіки, яке то є ваш. Насамперед ваш труд, ваша жертва. І дорівно хресті, отак оцінивши ситуацію, ми вирішили насамперед звернутися з отою правдою, викладом таким. Високопресвященнішому Кирилу Володимиру, митрополиту Львівському і Галицькому, Української греко-католицької церкви, а також Пимену, Патріарху Московському і всієї Росії. Заява прохання. Історичні події нашого часу все більше і глибше відкривають перед народом правду минулих часів. Нам, священникам, дають можливість зрозуміти, чому на протязі 44 років від так званого Львівського собору і по сьогоднішній день паства іменує себе греко-католицькою. Свідоцтво очевидців про насильство, публікації, які появилися в радянській пресі, аргументи і факти, огоньок, московські новості, дають нам право сьогодні вважати собор, що відбувся 9-10 березня 46-го року у Львові, воістину спектаклем Сталіна. Рішення, які були винесені на цьому соборі, вважає таким чином неправочинними, як і собор неканонічний. Глибоко усвідомлюємо тяготу ярма духовного, в яке попала віруюча паства Західної України. Разом з нею сьогодні дім, те пониження, яким ображають паству власть імущі та ієрархи Руської православної церкви. Неодноразово в розмовах, сповідях ми усвідомлювали, що дух греко-католицького віросповідання живий і потребує належної свободи. Церква не тільки не самоліквідована, але жива і живе повнокровним життям. Насамперед, в душах віруючих, які берегли віру як безцінний дар, а також і в повноті зовнішній. Через те справедливе сьогодні стремління греко-католиків про легалізацію Української греко-католицької церкви. Ієрархія Руської православної церкви перечить вирішення наболітного питання про легалізацію, твердячи далі про самоліквідацію Української греко-католицької церкви. Богослужіння під відкритим небом, маніфестації у Львові, Івано-Франківську і Тернополі старається прирівняти до екстремістських виступів за незалежність України. Але не про єдність турбується владика Філарет як глава українського екзархату, а про те, що до цього часу західні єпархії відіграють більш як вагому роль в житті Руської православної церкви. Як невіддільна частина народу прийшли до такого рішення. Христос дбає про єдність церкви, про мир і спокій йому вірене. І через те, слухаючи голосу власної совісті та народу, просимо ієрарха Кирила Володимира, митрополита Львівського і Галицького, Української католицької церкви, прийняти нас в лоно церкви разом з вірною греко-католицькій церкві Пасхою. Про це повідомити Вселенського архієрея Папу Римського Яна Павла ІІ та блаженнішого Верховного Архієпископа і митрополита нашого Кирмирослава Йоанна. Руська православна церква скомпрометувала себе в проведенні собору під командуванням сталінського режиму, адміністративно-командному стилю ведення церковних справ. З цього огляду виходимо з-під юрисдикції Московського патріархату, не відчуваючи з ним духовного зв'язку, про що засвідчуємо власноручним підписом.
І да буде один пастир і одне стадо. І ми дорівок Христі, браття і сестри, будьмо вірним отому поклику, отому заклику, який подав нам сам Спаситель Ісус Христос. Дорожім ним і шануймо Його так, щоби через наше добре відношення Господь на правду порахував нам, що наша справа дійсно справа варта Його уваги. Амінь. Слава Ісусу. Слава. Я дорогу, прошу пам'ятник.